Попри рекордну статистику інфікувань, за прогнозами науковців, пандемія ковіду добігає кінця. Без віку і статі українських роботодавців штрафуватимуть за сексизм у вакансіях. Тарифи на проїзд підвищать у Запоріжжі і Чернівцях. Коли і наскільки? Дивіться далі у випуску. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На Донбасі поранений український військовий. Противники далі активно застосовує заборонені калібри. Сьогодні наші позиції ворог обстрілював із гранатометів різних систем. Зупинити атаки вдалося лише вогнем у відповідь. Докладніше з передової, Ігор Левинок. Тиша – це ти не розумієш, що за ситуація, що воно йде. Коли йде там бій, простріли, коли вони там лазять по полю, щось копають, ти розумієш, що відбувається, розумієш, на що очікувати. А коли тиша, то, ну, ти постійно напружений. Околиці Горлівки, українські позиції неподалік Зайцевого. Наші солдати одразу застерігають. Війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива. Її що кілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. Ну, частіше всього стріляють по нам стрілкотньою, найчастіше. Постійно пристрілювали стрілкотньою, з ПБСів працювали. Стрілкотньою по нам чекали, поки ми дамо відповідь. До цього, ну там і крупніше щось прилітало. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Працюють тільки снайпера і працюють прицільно. Тобто заїхали не звичайні, скажімо так, місцеві спортсмени, а заїхали нормальні снайпера, які працюють доволі таки прицільно. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. Є, звісно, там моменти і патріотичні, є і моральні питання, але взагалі мені сама по собі подобається професія. Подобається військова справа як наука. Це дуже цікаво і набагато-набагато глибше, чим воно здається. В плані витримки, в плані розуміння банально простих речей, які, мені здається, в цивільному житті люди просто не розуміють, не бачать. Тут я побачив, що таке дійсно справжня чоловіча дружба, підтримка. А війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Вночі добре видно, сніг відсвічує, дуже добре видно, ну, всю нашу, так би мовити, смугу спостереження, приглядається вночі добре. Ну і плюс трошки спокійніше, бо ну, сніг він же скрипить, шуршить. Тобто, ну, не так страшно, що зайдуть десь ззаду, збоку, хтось залізе, бо ти їх по-любому почуєш. Навіть якщо не побачиш, видно стало краще. Солдати жартують, тут не курорт. Промерзлі окопи, у бліндажах житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та хлопці не нарікають, кажуть, війна є війною, у супротивника справи набагато гірші. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». У Кремлі продовжують коментувати українське питання. Прес-секретар Пісков заявив, що президент РФ готовий до переговорів із президентом України Зеленським. Та розмовлятиме лише про двосторонні відносини. Питань окупованого Криму чи Донбасу Путін не торкатиметься. Як і раніше, у Москві вперто наполягають, що Росія не є стороною конфлікту і ні на кого не нападала. Зустріч Ради НАТО-Росія може відбутися 12 січня. Над організацією переговорів уже працюють, повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Протягом двох днів у Брюсселі заплановане зібрання військового комітету НАТО на рівні начальників штабів оборони держав. Саме комітет відповідає за дії щодо захисту території союзників. Нагадаю, раніше Росія запропонувала Альянсу угоду, яка забороняє введення до складу НАТО країн колишнього СРСР, зокрема й України. У відповідь на воєнну загрозу з боку Росії підвищила бойову готовність Швеція. У Генштабі ЗСУ зазначили, що шведська армія готова діяти в кількох напрямках, не тільки на Балтиці, а й біля російських кордонів. Також у Генштабі припускають, що Швеція збільшить військову присутність на острові Готланд. 2015-го, з огляду на російські навчання, парламент країни вирішив повернути туди свій контингент. Раніше також повідомляли, що Швеція готова відрядити своїх офіцерів до України для вишколу наших вояків.
Масштабні санкції чекають Росію, якщо вона наважиться на нове вторгнення в Україну. Такі заяви одночасно оприлюднили в ЄС і Сполучених Штатах. Водночас президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що перелік обмежень вже узгоджений і готовий, а віце-президент США Камала Гарріс зазначила, що Білий Дім проводить прямі переговори з очільником Кремля. Йому пояснюють масштабність і серйозність наслідків нових санкцій для Росії. Щоправда, там не уточнюють, чи торкнуться заборони особисто Путіна. Претензії на 290 мільярдів євро. Євросоюз подав скаргу на Росію до Світової організації торгівлі. Адже та через обмеження на ввезення європейських товарів порушує свої зобов'язання. У Брюсселі нарікають, протягом кількох років Москва розробляла заходи, які не допускають європейські компанії до продажу товарів та послуг російським держпідприємствам. Суму 290 мільярдів євро вирахували на підставі загальної вартості російських держтендерів за 2019 рік. Це питання розгляне спеціально створена комісія. Нагадаю, 2014-го Росія оголосила контрсанкції проти європейських товарів та політику імпортозаміщення. Як наслідок, сотні тонн завезених до країн харчів були знищені. На білорусько-польському кордоні майже півсотні мігрантів штурмували прикордонний пункт у Мельнику. Знову намагалися прорватися до ЄС. Нелегали жбурляли в правоохоронців каміння та осліплювали їх лазерами. Загалом від серпня незаконно перетнути польсько-білоруський рубіж спробували майже 40 тисяч іноземців. Поляки мусять захищатися. До середини наступного року Варшава планує звести на межі з Білоруссю мур протяжністю майже 200 кілометрів і заввишки понад 5 метрів. Хорватія виплатить 26 тисяч євро експатам, які повернуться до країни і започаткують власний бізнес. Гранти пропонують у межах програми «Я обираю Хорватію». Населення країни за останні 30 років скоротилося на 700 тисяч людей, водночас половина з них виїхала на заробітки впродовж останньої семирічки. Нині в країні залишилося 3 мільйони 800 тисяч жителів. До того ж, населення старіше, тож демографічне відновлення влада вважає пріоритетним для країни. Підвищити тарифи на проїзд планують у Запоріжжі та Чернівцях уже наступного року. Відповідна інформація з'явилася на сайті Запорізької міськради. Загалом вартість поїздок у маршрутках зросте з 8 до 12 гривень, а в автобусах, тролейбусах і трамваях – до 10. Нагадаю, восени проїзд подорожчав у Чернігові, Тернополі, Херсоні та Одесі. Також ціни планували підвищити в Києві, але згодом пообіцяли зачекати з цим до весни. Більше про тарифи та виплати в економічному огляді Кирила Воронка. Ковідну тисячу вже виплачують державні фінустанови – Приватбанк, Ощад і Укргазбанк. Про це повідомили в урядовому порталі і зазначили, що відповідні картки там уже відкрили 3 мільйони 600 тисяч людей. Із другої половини січня громадяни України від 60 років на ковідну тисячу зможуть купити ліки. Окрім цього, як і раніше, гроші можна витратити в кінотеатрах, театрах, книгарнях, спортзалах, а також придбати на них квитки на поїзд, але тільки на внутрішні рейси. Отримають гроші лише ті українці, які мають зелений ковід-сертифікат, тобто ті, хто щепився проти коронавірусу двічі. На майже 12 мільярдів гривень за поточний місяць збільшилися вклади українців у банках. Про це повідомив Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Загальна сума становить приблизно 640 мільярдів гривень. Зокрема, майже 400 мільярдів у гривнях та 250 мільярдів в іноземній валюті. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб створений для захисту прав і законних інтересів вкладників банків України. Установа гарантує кожному відшкодування коштів за його вкладом, який не перевищує еквіваленту 200 тисяч гривень. Майже 185 тисяч гектарів земель сільгосппризначення вже продали в Україні. Про це повідомили прес-службі Мінагрополітики. Загалом укладено понад 72 тисячі угод у рамках ринку землі. Найбільше сільгоспземель продали в Харківській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській і Полтавській областях. Купувати сільськогосподарську землю можуть тільки громадяни України з обмеженням у 100 гектарів. Ринок землі в країні стартував із 1 липня. Роботодавців штрафуватимуть за прописану у вакансіях певну стать – лише чоловік чи тільки жінка. Про це йдеться у відповідних змінах до закону України про рекламу. Зокрема, у статті зазначено – забороняється в оголошенні вказувати вік кандидатів, пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам, за винятком специфічної роботи, яку можуть виконувати винятково особи певної статі. Порядок стягнення штрафів уже затвердили в Мінекономіки. Сума становить 65 тисяч гривень. Перевірятимуть вакансії інспектори Держпраці вже з 8 січня. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер.
Трагедія на Закарпатті. Напередодні ввечері в селі Серни п'яний водій збив дітей. Чоловік на Ауді налетів на хлопчиків 9 і 8 років, коли ті стояли на узбіччі. Старша дитина від травм померла на місці. Другого, 8-річного постраждалого, госпіталізували. У нього закритий перелом та застегнового суглоба. Відомо, що водій був на підпитку та не впорався з керуванням транспортним засобом. Збивши дітей, він поїхав далі, а за 300 метрів врізався в огорожу. Водія наразі затримано в процесуальному порядку, і він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру у вчиненні вказаного злочину. Також слідчі звертатимуться до суду про тримання фігуранта на період розслідування під вартою. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. Менше як 2000 заражень коронавірусом, 133 людини померли, 4500 одужали. Це ковідна статистика за минулу добу в Україні. Тобто можна говорити, що темпи поширення вірусу спадають, хоча слід зважати і на святкові вихідні. Напередодні проти ковіду вакцинувалися майже 30 тисяч українців, а загалом від початку кампанії повністю імунізовані 13,5 мільйонів. І вже понад 700 людей зробили третє додаткове щеплення. Пандемія добігає кінця. Такі висновки зробили науковці Лестерського університету, що у Великій Британії. Стверджують, попри рекордну статистику інфікувань, кількість летальних випадків у світі істотно знизилась. Це, на думку вчених, свідчить про адаптацію коронавірусу в суспільстві. А наступні мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон. Інфекція поширюється швидше, проте перебіг хвороби легший. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померло майже 3 тисячі людей. Такі цифри востаннє фіксували на початку 2020-го, коли пандемія лише починалася. Водночас у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають, загроза ще не минула. Наступного року там почнуть працювати над глобальною угодою щодо боротьби з поширенням вірусу. За словами очільника ВООЗ, документ допоможе боротися з пандемією ефективніше. Ізраїль і Південна Корея дозволили використовувати пігулки проти ковіду компанії Pfizer. Препарат Paxlovid закуплять для поширення в лікарняних мережах. За результатами другої та третьої фаз дослідження пігулок, американський виробник оголосив про зменшення числа госпіталізацій та смертей на 89%, якщо Paxlovid призначали протягом 3 днів після появи симптомів ковіду, та на 85%, якщо лікування починалося впродовж 5 днів. Ліки вже схвалені у США, ЄС та Японії. Україна ж законтрактувала 300 тисяч лікувальних курсів цього препарату. Через коронавірус зростає кількість скасованих авіарейсів. У світі загалом анулювали майже 8 тисяч польотів. Багато працівників авіакомпаній не змогли вийти на роботу, оскільки в них було виявлено ковід або ж перебували в близькому контакті з інфікованими. Від скасування рейсів найбільше потерпали США і Китай. У Сполучених Штатах це спровокувало справжній переполох. Адже на Заході період різдвяних канікул, коли багато людей подорожують до родичів чи у відпустку. Тіла 27 мігрантів винесли на берег Лівії. Нелегали прямували до Європи, але потонули в Середземному морі. Як повідомляє гуманітарний рух «Червоний півмісяць», кількох біженців урятували, пошуки ще 30 людей тривають. Лівія – головний транзитний пункт для шукачів притулку, які тікають зі своїх країн в Африці та на Близькому Сході. До ЄС їх переправляють контрабандисти, часто використовують погано обладнані й переповнені гумові човни. За даними ООН, лише цього року в спробі дістатися європейських берегів загинули 1500 людей. Терактів і нелегалів у Європі може побільшати, таку думку висловив президент Чехії Мілош Земан. Мовляв, безпекова ситуація у світі погіршилася після виходу сил НАТО з Афганістану, і це начебто сприяло відродженню терористичного руху «Талібан». Після захоплення влади ісламістами більшість західних держав евакуювали своїх дипломатів, громадян, військових, а також сотні біженців. Відтоді в країні видали низку скандальних указів. Серед останніх розпоряджень жінкам заборонили подорожувати без супроводу родича чоловіка далі, ніж на 72 кілометри від дому. Також радили водіям підвозити лише тих жінок, які носять хіджаб. Лісова пожежа спалахнула в Західній Австралії. Вогонь у притул підійшов до міста Перт-Гілз. За даними місцевої поліції, полум'я знищило один житловий будинок, також пошкодило припарковані неподалік автівки. Правоохоронці з'ясовують причину загоряння, не відкидають її ймовірності підпалу. Щоб знайти винуватців, просять допомогти в тамтешніх жителів. Рятувальники повністю ліквідували пожежу.
Як нам відомо, одна оселя згоріла вщент. Сильно вигоріли і сусідні будівлі. Наразі невідомо, що саме сталося. Та я співчуваю людям, які втратили своє майно. Кожен австралієць пригадує минулорічне лихо, коли вогонь знищив 86 будинків. Хуртовина накрила Японію. Негода паралізувала внутрішнє авіасполучення. Понад сотню рейсів довелося скасувати через снігопад. Найбільше сніжило в центральній Японії вздовж північного узбережжя. Декілька громад залишилися в повній ізоляції. Електроенергія зникла приблизно в 10 тисячах домогосподарств. Тамтешніх жителів закликали залишатися удома у зв'язку з негодою. Метеорологічне агентство Японії попередило, що сильний снігопад може порушити рух транспорту та спровокувати сходження лавин. Географічний конфуз. Майже третина читачів газети «Нью-Йорк Таймс», для яких видання проводило щорічну вікторину, не можуть знайти на карті Україну. Чого ще не знають пересічні американці і як Києву за цих умов обстоювати свої позиції в Сполучених Штатах, Дмитро Нопченко розкаже цю дуже американську історію. Ще з часів Другої світової, із 1942 року, популярна у Сполучених Штатах газета «Нью-Йорк Таймс» друкує в кожному номері кросворди, а наприкінці грудня проводить гру для читачів, таку собі вікторину, і ставить запитання щодо найважливіших подій року, про які американці в тій же газеті протягом року і читали. Зараз, коли більшість людей газету в кіосках вже не купує, читають переважно онлайн, вікторина теж інтерактивна на сайті. Цього року, обговорюючи головні новини 2021-го, американців запитали, чому це сенатор Сандерс надягнув свої знамениті рукавиці, над якими всі так кепкували. А насправді це було під час інаугурації Байдена. Про секрети якої компанії розповіла світові ця жінка-інсайдер. Apple, Facebook, а це правильна відповідь, чи навіть TikTok. Були і прості запитання, як от із якого серіалу цей кадр, і гру в кальмара впізнали всі. Але ось це запитання завело читачів «Нью-Йорк Таймс» у глухий кут. Російські війська зосереджуються на кордонах України, а де ця держава на карті? І варіанти A, B, C, D. Тут, відповідно, Україна, Білорусь, Польща, Грузія. Цифри зараз постійно змінюються, вікторина ще триває, але тенденції зрозумілі. Майже третина опитаних, а їх зараз близько 200 тисяч, Україну знайти не можуть. І це на хвилиночку. Опитування на перехожих на вулиці, а читачів газети, яка пише про політику. Це, можливо, не варто драматизувати. Все-таки вікторина, не соцопитування. Але Суецький канал, а про нього теж було запитання, американці на карті знайшли. Про пандемію і кількість вакцинованих обізнані. Навіть про ситуацію в Сенаті знають. Хоча 12% читачів і не змогли би з помилок написати слово «insurrection» – «бунт», як у Штатах тепер прийнято називати штурм Капітолію прихильниками Трампа в день затвердження підсумків виборів. А от Східна Європа для багатьох американців, як виявилося, і досі terra incognita. І це теж домашнє завдання для Києва – працювати не тільки з Білим домом чи Конгресом, де є і розуміння ситуації, і підтримка, і жорстка позиція, а й пересічним американцям через пресу постійно нагадувати, що таке Україна і де вона географічно. І говорити точно вже не про політику, не про війну, а про те, чим Україна цікава. Про борщ, Карпати, писанки, футбол і бокс. Адже коли в американській глибинці люди точно знатимуть, де вона, Україна, то і просити про допомогу конгресменів, які цих людей представляють, буде значно простіше. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Зимові змагання з плавання відбулися в столиці Чехії. На заваді не стали навіть морози, до Праги з'їхалися понад 300 плавців. Як минули такі екстремальні купання, дивимося далі. Щорічні зимові купання відбулися в Празі. Сотні плавців перевірили на витримку холодом. Приміром, Оленка подолала 750 метрів у крижаній воді за 9 хвилин і стала переможцем. Цього року було справді зимно, і після води теж дуже холодно. Поспішають до приміщення, щоб зігрітися. Такий різдвяний заплив проводять у столиці Чехії щороку. Цього разу було 360 учасників із 8 країн світу. Зокрема, Польщі, США та Великої Британії. Серед них і досвідчені плавці, і початківці. Змагалися у різних категоріях. Загалом долали три дистанції – 100, 300 та 750 метрів. Я лише новачок, тому вибрала коротшу дистанцію на 100 метрів. Наступного року точно спробую на 300. Погода плавців не надто шкодувала. Під час запливу температура повітря сягала мінус 6 градусів за Цельсієм, а води близько 4. Такий показник – найнижчий за останні кілька років.
Це виняток, коли вода нижче, як 4 градуси. Я такого не пам'ятаю, але так приємно бадьорить. Зимові купання в Чехії започаткував Альфред Нікодем. 1923 року він із побратимами випробував холодні води Влтави. Минуло 5 років, і разом із ним купалися вже понад 50 людей. Відтоді традиція стала щорічною. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Новорічні атрибути і на землі, і під водою. Вбрану ялинку на дні кар'єру встановили дайвери Дніпропетровщини. Упродовж новорічних свят вона прикрашатиме 30-метрову глибину водойми. Так своєрідно, кажуть любителі підводного плавання, починають відлік нового дайверського року. Занурення зеленої красуні бачили наші кореспонденти. У Новомиколаївському кар'єрі дайвери екстремали готують спорядження до занурення. Ось вона, зелена красуня, яку опускатимуть на дно. Уже прикрашена світлодіодною стрічкою та новорічними іграшками. Ні, бороду не одягаємо. З бородою сильно тяжело. Олег уже 8-й рік занурюється під новим роком. Нині цю традицію підтримали фрідайвери. Вони опускатимуться під воду без аквалангів. Павло серед новачків. Для фрідайвінгу це тяжоле время, жорстке на самом деле. Толстые костюмы, много грузов, поэтому большая часть людей просто не готова в таких условиях нырять. Підводне плавання взимку – неабияке випробування навіть для досвідчених дайверів, зізнається Андрій Воробйов. Температура води у нас круглый год 4 градуса. Видимость регулярно меняется. Это связывается и с дождями, и с осадками, и с тем вообще, в принципе, как ведет себя водоем, он же живой. Поэтому человек может погрузиться, оказаться в темноте. Ну и холод. Холод, оборудование должно быть готово к такой воде. Щоб усе відбулося безпечно та за планом, на березі йде ретельна підготовка. Правильно нужно собрать, провести, пересчитать и такое же количество вернуть обратно, да, чтобы никто же не остался. Поэтому мы очень тщательно готовимся. Есть группа товарищей, которые обеспечивают кухню. Сейчас будет у нас полевая каша. Вот, группа подсчета. От група масовки, розвлечення, ну і других празднів. Тому це важливий процес. Година підготовки і перші екстремали вже у воді. Серед них Жанна. На холод не скаржиться. Ні, нічого. Потім все пройде. Для занурення новорічної красуні дайвери збираються на середині Новомиколаївського кар'єру і синхронно опускаються під воду. На 30-метровій глибині вбрана ялинка простоїть кілька тижнів, потім її піднімуть на поверхню, щоб продовжити дайверську традицію вже наступного року. Олена Медлюк, Ігор Лисковець, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Харкові з прикрашених автівок створили фігуру різдвяного янгола. Його довжина сягнула понад 100 метрів. Загалом на парковці біля стадіону зібрали 150 автівок. Водії готувалися до того 2 дні, кажуть організатори. Заздалегідь зробили схему розташування машин. А для того, щоб розставити авто і скласти таку ілюмінацію, знадобилося більш ніж 5 годин. У Китаї створили електронного прокурора. Програма здатна висувати людям звинувачення із точністю понад 97%. Матеріали справи заносять до комп'ютера і їх аналізує штучний інтелект. Технологію вже протестували в прокуратурі Шанхаю, яку вважають найбільш завантаженою в країні. Штучний інтелект навчений на більш ніж 17 тисяч реальних справ і опрацьовує звинувачення у 8 найпоширеніших у мегаполісі злочинах. Це, зокрема, шахрайство із кредитними картками, азартні ігри, навмисні тілесні ушкодження та крадіжки. Автори й далі удосконалюють розробку. Вони впевнені, це допоможе розвантажити прокурорів і дозволить їм зосередитися на складніших завданнях. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра.